Працівники патрульної поліції спільно з благодійниками організували поїздку до села Поляна Свалявського району для дітей, батьки яких загинули в зоні проведення АТО, та дітей зі шкільного патруля. Основна мета заходу – забезпечити дозвілля, психологічне розвантаження дітей. Організували ряд етапів конкурсів. Умовно, діти були розподілені на декілька команд і такий влаштували їм виїзний дозвілля на природі, в лісі, на свіжому повітрі, для того, щоб трошки десь розрадити. Розпочали патрульні з інструктажу правил безпеки, після чого діти розподілились на дві команди, яким вони дали назву та придумали кричалки, і перейшли до ігор. Перше завдання – лінія перешкод, яку їм потрібно було подолати. О, молодець! Впродовж декількох годин всі із зацікавленням виконували поставлені завдання. Між дітьми панувала дружня атмосфера та командний дух. Своїми навиками та вміннями з учасниками ділився і організатор квестів. З усіма завданнями справилася більш-менш нормально. Зразу видно було, діти старалися, і як фізично, так і морально були трошечки підготовлені. І старалися друг друга підтримувати. Також у дітей була нагода постріляти з пневматичної зброї. Про необхідність проведення таких заходів наголосили і самі батьки. Адже вони додають позитив у життя їхніх дітей. Нам дуже не вистачає. Така підтримка, такі позитивні емоції – це, можна сказати, наші ріки після нашого горя, яке з нами сталося. Наш тато загинув АТО, і пройшло вже майже 2 роки. Тому що ми неймовірно вдячні, що нас підтримують, нас не забувають, і це трошки нам допомагає крок за кроком жити заново. Після виконаних завдань у лісі дітвора змінила локацію і продовжила розважатись на майданчику. Там для них підготували також чимало рухливих ігор. Діти розповідають, від поїздки у них залишилися тільки приємні враження. Що сьогодні тут було цікавого особисто для тебе? Робити квести, займатися спортом і стріляти із пістолетів. Мені сьогодні сподобалося тут усе. Я робив всякі естафети, лазив по горах і займався фізкультурою. А стріляти сподобалось тобі? Так. Да. На завершення дітей покатали на квадроциклах. І наостанок всіх нагородили заохочувальними призами. А у змаганнях, звісно ж, перемогла дружба. До слова, очільники управління патрульної поліції кажуть, таке дозвілля для малечі планують організовувати і надалі.